друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Проста українка, аграрій розносить зелених мародерів, а вони усе більше і більше продають українську землю. За що тоді хлопці гинуть? Доброго дня, шановні, і сподіваюся, мене подивляться і не шановні зелені гниди. Ось сижу і в розпачі. Сьогодні ми пішли молотити сою. Молотити – це голосно сказано, ти практично там бриєш, бо цього року урожай зовсім буде малий. Але покращення немає. І думаєш, куди ж ти ці страшні гроші, які ти вторгуєш на ці сої, куди ж ти запнеш яку дірочку? Але дірочка – це озонова дірка, яку нам треба буде покрити цими не грошами, а грошами. Звісно, трейдерам це все одинаково. Бодай ти і гривню заробиш, вони свою маржу матимуть на тобі. Це 100%. Їм не заборонить, а ми на такому підвішеному стані, що ми не можемо дуже здавати самим напряму в порти, бо туди не достукаєшся, туди не дійдеш. А якщо дійдеш, то треба платити уздовж від поля аж до Одеського порта чи Миколаївського. Але це таке. Кожен хоче на тобі нажитися, це 100%. Але саме обідно, навіть не обідно на природу. Природа – це така жінка, що вона нікому нічого не вибачає і проти неї не попреш. А якщо навіть і хочеш її поперти, то це дуже дорого. Ну, таке, як каже, кожен бізнес ризикований, і сільське господарство теж та сама зона ризику. Хоч в нас називається зона ризикового землеробства. Але це таке. Але саме мене вражає те, наскільки люди, недолюди у владі можуть любити гроші. Любити гроші і як ця тварь, тому що інше не назвеш. Від задєрмайковської мафії із цим геноцидником Гетьманцевим, як вони уже знущаються над всіма. Я не знаю, їм, певне, гарно платять, щоб вони це робили, тому що це йде просто тотальне знищення. І ще підняти податки. І так оплатитися не можна, тому що ти платиш з весни до осені, платиш і платиш і платиш, і вони ще підняли заднім числом. Прекрасно. І було б навіть не обідно, тому що платити податки треба, а зараз у нас війна, Боже, це треба у два рази більше, якщо не, я не знаю, в скільки. Але подивитися на те, що вони прийняли в бюджеті, і 130 мільярдів ця скотиняка, ця скотиці, ненажерливі заклали собі, то вибачте мені. То скільки мені треба, сука, здати цієї сої, заплатити цих податків, щоб ви нажерлися, щоб ви вже луснули. Вони вилізуть вам боком, це 100%. Це 100%, і ви цим користуєтеся, що зараз мені ніхто не може вам потриматися за горлечко. Хоча я думаю, ми придумаємо, як то зробити делікатно і хорошо. Але я не знаю, на що ви сподіваєтеся. Ви скажете, послухаєте мене і скажете, да, не можеш хазяйнувати, така ти не хороша господарі на землі, то здайте землю, є ефективні хазяї. Отож, бо хочу вам сказати, шановні мої, ось, бачите, ось його вам, а не земля. І закликаю всіх витримати це все і не здати свої земельки. Тому що хай ми не їмо хліб з маслом із червоною чи чорною ікрою, але ми свій кусок хліба маємо. І ще комусь маємо. І Україні маємо. А ці гнидники, як заберуть землю у свої руки люди,
То буде нам тоді не переливки. Тоді будете працювати не за копійки, а за шматок черствого хліба. Це вже можете прочитати, як є у світі. Так що тримайте цю землю. Тримайте і виживаємо, як можемо. Не продавайте цю землю. Тому що вони знають, чого вони нас добивають. Тому що ця земля дорожча нафти. Дякую вам. І передайте моє вітання за паскуда. Таке продали, це неймовірне місце сили. За нас та за такі місця гинуть хлопці, пише Юлія Черній. Зникнуть козацькі цвинтари, древні артефакти. Унікальне село може постраждати через видобуток копалин. А що робити у такому випадку? Фірмі одноденці продали місце нашої сели. Історичну гору Лисівка у селі Буша, де було знайдено трипільські поселення. Потрібен якнайбільший розголос. Історичну гору Лисківка у селі Буша, що на Вінниччині, продали на аукціону для видобутку надра. Чим відомий державний історико-культурний заповідник Буша і чому так важливо зберегти його територію та навколишні місця. Тут відкрите поселення Трипільської, Черніхівської, Скіфської, Давньоруської культури, чотири пам'ятки археології від 3-го тисячоліття до нашої ери до 12-го століття нашої ери. Також у Буші розташований унікальний козацький цвинтар, а ви ж певно знаєте, що козацьких поховань в Україні дуже небагато. А тут сотні могил 18-19 століття, є тут латинські прямі хрести, хрести мальтійські, а деякі з них виглядають дуже незвично. Високий рівнобедрений трикутник з грубим круглим навершником. Головкою і поперечними раменами рукою зустрічаються також могили з круглими хрестами, уставленими у основу монумента. Ще тут є залишки фортеці з підземних ходів 16-17 століття. Також єдиний у Європі дохристиянський та християнський скельний храм 5-16 століття нашої ери з унікальним художнім рельєфом. На скелі висічено зображення людини, дерева без листя, півня, оленя. Всі ці унікальні історичні місця зараз під загрозою знищення. Адже поки наш інтернет гуде за Булгаковим, територію коло заповідника викупило якась ТОУСІ Еволюшн, заснована 19 лютого 2024 року з установчим капіталом 1000 гривень. Його адресою вказане приватне помешкання в місті Києві. Власниця і директорка компанії, громадянка України Наталія Гибеленида. Товариство сплатило 2 мільйони 666 тисяч 800 гривень за отримання спецдозволу на видобуток корисних копалень. Ситуація потребує розголосу, а я тепер мрію потрапити до цих дивовижних місць і сподіваюся, що зможу побачити саме унікальні пам'ятки, а не кар'єр і уламки козацьких хрестів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом.